Чао, рагаці, як би сказали, так би сказали ви Італії. Італія, мені почулося в Японії. Ні, чао, рагаці, це або привіт, друзі, або бай-бай, друзі. Тобто чао вони і прощаються, чао і здоровкаються. Але чому я сьогодні заговорю італійською? Трошки італійського сонця не завадить. Правда? Правда, італійського сонця. А що ти смішно, ти смішно. Ти просто сказав, так не чао вийшло, а сяо. Ну, а ти що думаєш, японці, коли опановують італійську мову, вони ж по-іншому говорять? Чао, чао, шаолінь. Так, друзі, дивіться, так, не плутай мене. Сьогодні будемо готувати італійську страву, ну така закусочка, друзі. І вона така легка буде, така гарна, із доступних продуктів і інгредієнтів. А ось вони, компоненти зараз будуть у вас на візі. Що тут? Все просте. Тут і помідорки, і цибулька, і огірки мариновані, можна солоні. Людмила плаче, це немає в списку компонентах від сміху. Далі суміш італійських трав, трошечки оливочок, трошечки яйця, одне, аж одне. Кажу, трошечки яйця, аж одне. Так, друзі, я, до речі, одночасно розбиваю яйце, і мені потрібно жовточок. А Людмила, я думаю, що сміється ще від того, що вона згадує вчорашній, наприклад, салат. А ви подивіться, зайдіть на сніданок Instagram, і що у нас вийшло в страві. Ми ж нічого від вас не приховуємо. Ми показуємо вам те, що є насправді. Вийшло, не вийшло, не вийшло. Ми відверті максимально. Так, жовток я трошечки розбав. Так, тепер беремо, ви італійці, беремо такий ніж для піци. І тепер нарізаємо на ось такі смужки. Як бачите, вона у мене завширшки, десь сантиметри 3-4. Ну, приблизно так буде виглядати. Швиденько так нарізали. Будь-яким ножем ставимо деко, пергамент для запікання. Ці смужки йдуть прямо сюди. Ось так. Я вам показую основу. Людмила продовжує шмигати носом і плакати від щастя, що і від перечуття, що зараз їй доведеться це їсти. А воно ж смачне, друзі. Так, що я маю зробити? Безумовно, я маю зазначити, що партнер показу торговельна марка «Кролівський смак», якість королівська, а ціна народна. Смужки мені ще вийдуть на інше деко. А тепер важливо. Зараз, друзі, кетчуп мені зараз буде першим іти, і він надасть страві більш виразного смаку та кольору. Свіжість томатів поєднаються з духмяними спеціями, приємною гостринкою, перцю чилі. І остаточно допоможуть нам долучитися до смакування. Дивіться, що я роблю. Ось так от даю трошечки нашого соусу. Він сформує фактично смак нашій закусці, фокачі. Так, і далі отак от ложкою, дивіться, просто мазочком. Бам! Дивіться, гоп-гоп. І все дуже добре. Дивіться, гарно як. Як на піці. Беремо так от, знаєте, так єлозять ложкою туди-сюди. А ми просто одним мазочком бам, і все, уже все є. Далі, друзі, викладаємо розмаїття різних начинок. Начинка у нас буде, звісно, зверху, нічого закручувати не будемо. Тут у нас будуть помідорки, наприклад, на одному варіанті. Тут у нас будуть огірочки. Так, тут у нас буде цибулька, наприклад, із оливками. Впереміж. А тут у нас, що у нас? До речі, не забути посипати духмяними італійськими травами. Ось сирний варіант теж буде класний. Ось так. За можливостей беремо і трошечки зверху так от змащуємо яйцем. Так не, от обережно, так от пензлем кулінарним, такий собі художність додаємо до цієї страви. Далі 180-200 градусів запікаємо у печі впродовж 10-15 хвилин. А тим часом я вам показую, аліоп, зараз ви побачите, який результат ми маємо отримати. Людмила, на будь-який твій смак. На тобі із помідорками, на тобі із оливками, на тобі із огірками. Вибирай. Так, я навіть і не знаю, розгубилась. Ну, давай оце з огірочками, із... Закуска класна. Вона гаряче смачне, холодне смачне, файний перекус на роботу. До речі, листкове тісто заморожене, беріть в магазинах, до кімнатної температури довели, і ось вам і все, не заморочились. Дуже смачно зі скоринкою, головне, дуже зручно такими смужками. Дуже зручно. А якщо тісто не любите, отак от берете руками, відриваєте і їсте тільки сирочок. І воно смачне, все одно. Спробуйте, не пошкодуєте. До стола.